Доброго дня. Президент, який замовляв. Добрий день. Привіт. З днем народження. Клас. Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Как сама чувствуешь? Нормально. Нормалюк? Да. Молодец, выглядишь классно. Ну, красивый хлопец. Вообще. Ну что тут? Золото, бриллианты? Да. Майже. Майже. Ну почти. Ну, золото, бриллианты, ну, все вот тут. Зараз ми його перев'язали, стан задовільний. Будемо відновлювати функцію кінцівки, кінцівка збережена. Все буде нормально? Так. Ну, да. Будемо реабілітологи, психологи, неврологи, ми всі тут гуртом допоможемо хлопцю стати на ноги. Хорошо. Дуже хорошо. Клас.